з поверненням. Сьогодні «Х-фактор» в Одесі. Пошук головного співака країни триває. Сьогодні Одеса вже неодноразово довела, що здаватися без бою вона не збирається. Тримайтеся, панове судді. Всі ці люди не можуть дочекатися на зустрічі з вами. Просто зараз на сцені «Х-фактора» під прицілом суддів капітан внутрішньої служби Віола. На сцені нашого шоу ця залізна леді в погонах зважилася показати себе зовсім іншою. Що би там не було в той роботі? Ну, помимо роботи, ще друга життя. Совсем другая Віола. Совсем вот все по-другому. Расставанням і потерям. Я не верю, я не верю. Я в любовь земную верю. І в безсмертие души. Вердикт Сергія Сусідова був категоричним. Много жесткача в голосі. Я говорю вам нет. Микрофон заберіть. Заберіть микрофон. Якого ж рішення дійшли його колеги? Дивись, Віола, звичайно, твоя робота непроста, і ми це зараз побачили і почули. Наступний етап нашого кастингу – це тренувальний табір, лагер. Якщо ти не буде в лагері нашому, то це буде наша недоработка. Я тобі кажу так. Спасибо большое. Отлично. Віола, на самом деле просто Сергей Васильевич Соседов увидел сильную и яркую женщину на этой сцене и немножечко испугался. Да, чрезмерно сильную. Да, и испугался. Я ничего не вижу страшного в том, что передо мной стоит сильная, уверенная в себе женщина, которая готова далеко пойти. Я это вижу в ваших глазах. Спасибо. Мне, в свою очередь, как раз очень не хватило вокала. Я бы на вашем месте далеко пошла, а именно пошла учиться вокалу. Серьезно, потому что все данные у вас есть. Вы яркая, вы сильная, вы уверенная в себе. И если вы укрепите вот эту слабинку вокальную, у вас все получится. Пока нет. Спасибо. Виола, мое мнение сейчас уже ничего не решает. У вас два нет, вы не идете дальше. Но я бы хотел вам вот что сказать в дорогу. Вы действительно, на мой взгляд, заложница образа. Образа, который вы сами создали, потому что иначе вы бы не выжили, ведя тот образ жизни, который вы ведете. Но я вижу и другую Виолу. Вот когда вы так вот стоите, слушайте, что мы говорим, я вижу перед собой добрую, нежную, трепетную женщину, которая тоже есть в вас. И, возможно, ей сейчас очень одиноко там внутри вас. Ей хочется вырваться на свободу, наконец-таки. Ей хочется изменить образ жизни. Не делать то, что вы делаете. И стать настоящей, той, которой вы являетесь на самом деле. Я вам в этом смысле скажу «да». Спасибо. Для того, чтобы вы не бросали петь. Спасибо. До встречи. Думаю, вы еще перед нами предстанете в якости співачки. Ты невероятно смотришься на сцене. На самом деле, знаешь, это как кадры из фильма. Очень хорошо. Но я спросила, первый был мой вопрос. А она в жизни тоже такая? Вот у всех сложилось ощущение, такой у тебя, такой, знаешь, просто вот, я не знаю, царицы какой-то, знаешь, владычицы морской. Серега правильно сказал, что жизнь. Вот жизнь заставляет нас быть сильной для того, чтобы жить, пробиваться в этой жизни, чего-то достигать. Ну, ты умница. Я уверена, что если ты захочешь, для тебя все абсолютно состоится в твоей жизни. Спасибо. Спасибо огромное. Спасибо, ребят, большое за поддержку. До свидания.
І хоча двоє суддів відмовили їй як співачці, втішає Віолу єдине. Тут в ній нарешті побачили її справжню. Спасибо вам большое. Ця дівчина ще зранку запланувала, що відстріляється однією з перших, аби зайвий раз не нервувати. Саме це просте студентське правило 3 роки допомагало люді успішно складати кожну сесію. Я отримала диплом буквально 2 тижні назад. Училась в Одеському автомобільно-дорожному коледжі на економіста. Та всі плани пішли шкереберть, коли з'ясувалося, що через шалений ажіотаж Люда опинилася мало не в кінці черги. Чим довше вона чекала, тим сильніше її охоплювала паніка. Дуже багато талантливих людей, на самом деле, дуже сильно талантливих. У них такі голоси, від яких просто мурашки йдуть по кожу. У мене немає такого голосу. Люді вже час на сцену, а вона ніяк не може дати раду емоціям. Заплакані дівчині поспіхом допомагають зібратися друзі. Чи зможе Люда опанувати себе у найвідповідальніший момент? Как дела? Здравствуйте. Приветик. Здравствуйте. Как настроение? Все хорошо. Все хорошо? Почти. Ну а что такое не почти, скажем? Я очень нервничаю. Да, что ж мы будем делать? Нервничать. Ну, постарайся, мы за тебя болеем, очень верим в тебя и переживаем за тебя. Спасибо. Ну что, ты зря столько ждала? Нет, давай. Целый день. Давай. Выпусти. Вот с тобой, мы здесь. Здравствуйте, меня зовут Люда. Здравствуйте, Люда. Какая скромница. Что вы споете нам? Полина, я на кулинах, бумбокс. Давайте бумбокс, Полину. Секундочку, давайте я скажу. Я, може, найкраще знаю цю пісню. Ну, ти заспів проспівала нормально, а приспів то ти завалила. Там все не так. І це не твоє прочитання, ти просто неправильно там співала. Мені ця пісня дуже сильно подобається, я її прямо живу, чесне слово. Мені також дуже сильно подобається пісня, тому що в мене доця Поліна. Не в цьому проблема. Просто якщо будь-яку пісню проспівати іншими нотами, то це буде інша пісня. Друга пісня яка? Земфіра, небо Лондона. Я не люблю, коли Земфіру співають на кастингу. Давай Земфіру. Мне приснилось небо Лондона. Приснился долгий поцелуй. Мы летели вовсе не держась. Кто же из нас первый упадет? Древесги на Тауэрский мост. Ня-ня. Утром я узнаю утром.
знаешь, позже этих снов дороже ничего и нет. Без таких вот звоночков я же зверь одиночка, промахну, спикну с ночью, не заметит никто. Ты тоже зверь одиночка, я считаю шажочки до последней, до точки побежали летать. Молодец она, умничка. Люда, ты что такая испуганная? Что же получилось? Что же отлично? Ничего она там не напутала, Игорь, она просто решила сделать по-своему. Прекрасно препарировала бумбокс Полину. Я даже хотела назвать вас Полиной. И «Небо Лондона» тоже прозвучало совершенно по-новому, по-другому. Сергей Васильевич Склифосовский, можно короче? Я говорю «да». Бумбокс и Земфира — это два исполнителя, на которых все сыплются постоянно. Вот это две самых больших ошибки. Берут две сложные песни и на обеих постоянно сыплются. Я сейчас про людей говорю, а вы волшебный эльф. И вы все песни делаете прекрасными. Вы сказочный герой. Правда, правда? Да. Я не думаю, що все так гарно, як кажуть двоє моїх колег, які сидять справа. Мені здається, тобі треба і є ще над чим працювати. Я буду працювати. Будеш. Але поки що без мене, тому що я тобі кажу ні. Фу, Кондратюк! Фу! Рішаюче слово зараз за Серегой. Его, помолчите 3 секунды. Люда, буду краток. Очень плохо, что Кондратюк не поддержал тебя. Я говорю да. У тебя 3 «да». Спасибо. 3 «да» у тебя. Найстрашніше позаду. Свій бій за 3 прохідні так Люда витримала з гідністю. Спасибо. Ты умничка. Большой молодец. Знаешь, что вот такой, ты вот такой маленький, такой большой человек. Вы видели, как у меня ушко трогательно торчало? Да. Она Эль. Да. Я бы хотела, чтобы она победила. Нет. Пожалуйста. Нет. Почему? Да. Она очень хорошая. Я в «Экс-факторе»! О, это капец. А у Хулі ознайомитися зі своїм власним репертуаром намагається зосереджений директор одного з севастопольських нічних клубів. Здравствуйте. Мені 29 років, мене звати Денис. Вокальним дядом я почав займатися в душі. З допомогою вашого проєкту хочу постійно перейти на людей. І сьогодні вперше попробую спіти на великій сцені для вас, для людей. Пройти випробування «Екс-фактором» Денис зважився лише вчора в день. Я
Я звонил своим друзьям, один мне пробил билеты, другой мне записал диски. Я ему говорю, запиши мне на диск две песни. Ну, человек как бы написал мне на один диск одну, на другой другую. Понимаешь? Я еще даже не слышал их. Вот сейчас только пришел, когда отдал их, послушал, говорю, вроде нормально. Але й дослухавши свої фонограми, Денис рванув на сцену. Здравствуйте. Здравствуй, давай знакомиться. Меня зовут Денис. Очень приятно, Денис. Иди поближе сюда, я тебя пытаюсь поближе взять. Я сам хотел поближе подойти, просто сразу постеснялся. Я поняла. Как настроение? Да пока отлично. Пока не испортили наши судьи, я так полагаю. Не, ну я надеюсь, что все будет хорошо. Я тоже надеюсь. Постарайся так, чтобы они не испортили тебе настроение, соответственно, нам. Хорошо. Просто мы за тебя будем сейчас болеть. Хорошо, спасибо большое. Пожалуйста. Здравствуйте. Меня зовут Денис, мне 29 лет, и я из Авдеевки. Потрясающий Денис. Что вы нам исполните? Рюмка водки на столе, Григорий Лепс. Обслужите, пожалуйста, жюри. Хорошо. Пошла звездной поступью цариц, слов и чисел простота у небесного моста раскидала перья птиц. Не забудутся никем празднику обиды глаз. Забери меня в свой плен, эту линию колен целовать последний раз. Только рюмка водки на столе, ветер плачет за окном. Денис, невероятное очарование от вас исходит. Спасибо вам большое. Сегодня у нас было столько... Я сегодня старался только для вас, если честно. Упс! Зрано сказал. От вас как от личности что-то исходит. Какая-то теплота, уют, домашность. Я очарован вами и говорю вам «да». Спасибо. Не, ну на самом деле он харизматичен, да. Правда же? Вот эта домашность, о которой говорил соседов, с одной стороны, я подумал, что это он на римских сандалиях, которые обычно он критикует, если выходит на сцену человек. Я, кстати, сандалии не заметил. Да, не заметил. С голыми ногами. Он был так очарован вами. Да. Он так очарован. Я не заметил, кстати, впервые. Вот. Другому артисту я сделал замечание. Зато по этому поводу никогда не выходите сандалии на босу ногу на сцену. Домашность пения заключается не в том, что вы вышли в этих сандалиях. Выходите в чем хотите на самом деле. А в том, что вы действительно не готовы петь на большой сцене, не готовы петь для зрителя, для аудитории. И поэтому, конечно же, нет. Нет. Может быть, и не очаровали вы меня, но голос у вас очень интересный. Да. Спасибо.
Хоть пели вы и для соседа исключительно, и не знаю, как вам это простить. Ну, тут проблема, я хочу сказать ще і в наступному. Диви, в тебе номер 12-227, в сумі дає 13. От і вся історія. 1-2-2-7. Як можна з такою сумою на щось не сподіватися? Ні, в сумі 14. Смотри. 2+2+2. 6+7. 13+1. 4. Він двоєчник, наверное. Ой, помилився. Тоді кажу так. Помилися. Але сказав не за це. І сподіваюся, що ти не імітатор, а маєш щось своє. Більше, ніж вже показав. Хоча і цього мені було досить. У тебе 3 так, побачимо в тренувальному табору. Спасибо ще. Да, ну це класний розклад був взагалі. 13. Ошелешений Денис навіть за сценою не може повірити, що його авантюра має таку щасливу розв'язку. Просто ж поки все бурлит, я нічого не розумію, що не все повністю зазнаю, але дуже рад, чесно. Поки інші лише мріють, у цієї дівчини вже все було. І робота у дівочому колективі, і концерти, і перспективне майбутнє. Та все змінилося, коли Тані поставили страшний діагноз – рак. Півтора роки мене закрили в онкологію. Була хіміотерапія, лучова терапія, була, звісно, лиса, без бровей, без ресниць. Все було тяжело. Знаєте, коли ми її веземо в Сімферополь на очередной курс хіміотерапії или облучения. А само сердце вот в ком так сожмется, и кажется, что вот вдохнешь, а выдохнуть уже не сможешь. Потому что не знаешь, везешь, заберешь ли. Сама ж Таня ни на мить не дозволяла себе опускать руки. Я представляла, когда вот я отлечусь, и вот что у меня отрастет вот буквально вот такое хотя бы каре, и вот я выйду на сцену со своими волосами. После виснажливої дворічної боротьби Таня все ж перемогла хворобу. І зараз від мрії її відділяє один єдиний крок. Здравствуйте. Наконец-то. Здравствуйте, Татьяна. Давайте сразу за репертуар. Что вы поете? Мою любимую песню я спою. Давайте. Простите, очень переволновалась. Рано, я поняла. Місця, в яких тебе є ризик заспівати неправильно, треба репетирувати дуже довго. Чи дозволять Тані почати ще раз? Співай. Спасибо. Я отдала тебе любовь. Ты все взяла, ну что ж, изволь. А мне оставь хотя бы боль. Осенний
вздох стучит в виски, а впереди зима, зима, и от тоски шумит в груди. Я о любви хочу успеть, но не сказать. Нет, не сказать, а просто спеть. Очень старались, и меня ваше исполнение очень тронуло. Я говорю вам да. Спасибо. Спасибо. Так, Татьяна. Тильки, не ображай. Есть рвение, есть желание. Большое, да, быть артистом, стоять на сцене, выступать. Но вокально вам нужно еще очень трудиться. Очень распереживалась, могла лучше. Не вижу у вас харизмы человека, который способен победить в этом шоу. Нет. Таня взяла очень сложную песню. И вокально, и, главным образом, драматически. И эмоционально справилась, безусловно. И я вижу ваши глаза, я вижу ваше рвение, я вижу ваше мужество, с которым вы выходите на сцену и желаете покорить зал и желание. Я говорю «да». Спасибо. На жаль, на превеликий жаль для тебе, твої проблеми продовжуються. Твої проблеми як вокалістки продовжуються. Я тобі також кажу так. Спасибо большое. Спасибо вам большое. Спасибо. І ти мучишся. Я вас не підведу. Спасибо вам огромное. Ми в тебе віримо. Ну що, моя дівчинка? Yes! Класно! Супер! Молодець! Слушай, ты знаешь, что ты похожа на Аллу Пугачеву в молодости? Ой, да, было бы здорово. Вообще, но только красивее. Это мы не скажем. Спасибо вам огромное. Я тебя поздравляю. До встречи в лагере. Спасибо. Молодец, супер. Сбываются, мечты сбываются. С X-фактором я верю, что мечты сбываются. У тренувальному таборі Тані буде ані трохи не самотньо. Путівки до наступного туру розлітаються з космічною швидкістю. Судді не шкодують компліментів, та й не дивно, як можна відмовити таким талановитим одесидам. Фактор X-20. Очень круто, здорово. Пеня, это ваше, да. Спасибо! Я падаю в небо! Это было круто! Спасибо большое! Где было раньше я? Молодец! Спасибо! Ажу за долей два фобе! Я тебе говорю, да, добро пожаловать в тренировочный лагерь. Я счастливая! Да, сказали да!
Yes. Тебе 4 такти, йдеш далі. З усіма захопливими коментарями суддівської четвірки весь цей час був абсолютно згоден ось цей хлопець. Адже нещодавно охоронець Роман і сам став істинним знавцем співочих тонкощів. Ні в які кружки не ходив. Буквально в 2010 году, может, или в 2009, я случайно шел по городу, увидел объявление танцевально-вокального центра, штаб-квартиры. Ну и начал заниматься вокалом. Вокальна наука старанному хлопчині далася дуже легко. Ба навіть більше, його природжений хист одразу визнали кілька співочих авторитетів Одещини. Талант, якщо він є талант, то ти його не проп'єш. То у мене був конкурс в Палладіумі, називався «Off Ukraine». Вот. Я після цього конкурсу став чином вокалістів, общества вокалістів України. Вот. Да, у мене навіть є диплом за артистизм вдома. Роман вирішив, його поки що невеличку колекцію нагород ніщо не прикрасить так, як свідоцтво про звання головного співака країни. Здрасте. Здравствуйте. Вас зовут? Роман. Очень приятно, Ром. Чем вы занимаетесь? Я работаю в охране, занимаюсь так. Бодибилдингом, занимаюсь вокалом. Угу. Вот, стал членом общества вокалистов Украины. Как? Членом общества вокалистов Украины. Есть такое? Я просто не слышала да. о нем. Ну, все серьезно сегодня? Да. Все чего-то дрожат, волнуются, не могут спеть как следует? Да, есть такое дело. Вы постараетесь? Конечно. С вами никто не пришел поболеть. Я за вас поболею? Конечно, я хорошо? Буду благодарен. Тогда вы мне постарайтесь не подвести. Хорошо. Сделайте все интересно, красиво, хорошо. Да. Ладно? Пожалуйста. Здравствуйте. Здравствуйте. Роман, у мене серйозне запитання. У мене написано в анкеті, що ти член общества вокалістів України. О. А що це за общество? Це запрещена секта. Извини, це якесь тайне общество? Я таке не чув просто. Воно просто не настільки відомо, але в Одесі в основному, по большому часті. Ага. Скажіть, будь ласка, чи є у вас в вашому репертуарі хітяри? Віталій Козловський, Шекспір. О, так це реальні хітяри. Давай. Жаль, без тебя до небес бежать. Без тебя не могу дышать. Под ногами лишь небо вижу. Стой! Стой! Я тебя не коснусь рукой. Ты не слышишь, ты далеко. И, наверное, не будешь ближе. Шекспир напишет не про нас. Мы слишком разные с тобой. Но в этот миг и в этот час я твой, я твой. Пишет не про нас. Ведь ты не та, и я другой. Но в этот миг и в этот час я твой, я твой. Я, пожалуйста, я, пожалуйста. Игорь, я давно тебе хотела сказать, ну и песни ты выбираешь своим артистам. Это все? Нет, не все. Твое выступление доказало, что требовалось доказать, что я, в принципе, давно уже доказывал Кондратюку. Нет у Виталика Козловского хороших песен в репертуаре. Спасибо за комплимент. Кого ты слушаешь? Якусь несчастную РНБ-певичку и несчастного рэпера. Реально крутая песня, молодец.
Вот только что ты слышал, это гениальная песня. А не треба було бривати на пророжі, там танець пішов би, і ти побачила, що це крута пісня. Хто виключив музику, до речі? А місячний взнос у вашому обществі скільки? Ну, може, ми вступимо зараз дружно туди в це... Ну, кожен місяць 250 гривень платить. Ні, я не готов такої суми. О, це грабіж серед біля дня. Голосуємо, да, три нет от нас троих. И одно да от соседа. И одно да автоматом от соседа. Вы хороший, очень добрый человек. Но спеть у вас сегодня, ну, никак не получилось. Дякую. На жаль, ви отримуєте 4 дні від нас. Вам треба готуватися. І потім десь зустрічати мене на вулицях України і співати для мене. Добре. Спасибі, Дмитро Васильович. Побачимо. Здравствуйте. Там есть кто-нибудь? Ну, блин, ведь... Я старался, блин, сделал все, что смог. Волнение — это, наверное, первая причина, почему я не пришел дальше. А у Колі вже вкотре за останні кілька годин очікування ось ця дівчина змушує свою подругу ще раз і ще раз прискіпливо вислуховувати, чи справді добре вона співає. А все тому, що саме подруга ледь не Соломіць притягнула Аїду на X-Factor. Говорю, Аїда, йдемо на кастинг. Ні, все, я не пойду, вже там, чи не стара бабушка. Ну, прийшлось надавати їй по голові і привезти за руку силою. Співати Аїда любить як ніщо інше. І мріє потай про сцену. От тільки дуже бентежить дівчину те, що співу вона ніколи не навчилася. У нас в городе я не нашла преподавателя, к сожалению. Поэтому дома. Занимаюсь дома, беру песни, учу их. Дівчина розуміє, цим вибагливих суддів X їй точно не задовольнити. Та порушити слово дане подрузі вона не може, тож попри усі свої сумніви прямує за лаштунки. Ми виясняємо історію твоєго попадання в X-Factor. Угу. І я зараз якраз вот розбираюсь, на якому етапі ти зразу ж согласилась. Ну, ти, я так розумію, що подруга позвонила тобі і сказала: «Так, собирайся, дорогая, поедешь на X-Factor». Примерно так было, да? Да, именно так было. Мы приехали уже, когда взяли билеты, я поняла, что уже обратно пути нету, надо пробовать же делать. Молодец, я просто горжусь вами, вы молодцы, так и нужно делать, и, собственно, любой опыт, он есть положительным, правильно? Да. Но я хочу тебе пожелать удачного выступления, чтобы мы тебе порадовались. Спасибо. Пожалуйста. Здравствуйте, Аида. Здравствуйте. Что вы нам споете? Гагарину, Полину Гагарину. А какая вещь? Колыбельная. Да, колыбельная. Фонограмма? Да, это фонограмма. Это фонограмма?
хорошо, эффект бросили на голос. Разгони ты тоску во мне. Одразу двоє суддів запідозрили Аїду у використанні фонограми. Ви можете нас подивувати будь-якою піснею акапелло? Ні, ету же, ні? Ету же? Ету же, ету же. Ету же тільки акапелло. Продовжайте піти. Аїда готова заспівати, от тільки що зараз почують наші судді. Дивіться далі. Пісня, після якої йолка вимагатиме, аби сусідов з нею одружився. Чим трійці звичайних вінницьких хлопців вдасться здивувати досвідчених суддів? Такого в житті я не бачив. Та чи зможе Аїда реабілітуватися в очах Серьоги? Ви поєте під фонограму. Ви маєте на власні очі побачити народження легенди. «Ікс-фактор» повернувся. Бій за титул головного співака країни триває. Я не знаю, як там судді, а я вже не можу сказати, скільки триває кастинг, кому пощастило і взагалі, в якому ми місті. Одеса має «Ікс-фактор»! Точно, в Одесі. А у залі увага всіх без виключення прикута до звичайної касирки з Одеси Аїди. Під час її виступу у суддів з'явилися підозри, що дівчина співає під фонограму. Ночь плеветиме за ней, мир таинственных огней. Это, вы смеетесь надо мной? Это что, фонограмма? Да, это фонограмма. Это фонограмма? Ігор Кондратюк дав Аїді шанс переконати і його, і Серегу, що вони помиляються. Ви можете нас подивувати будь-якою піснею акапелло? Ні, ету ж. Ету ж? Ету ж, ету ж. Ету ж тільки акапелло. Продовжайте піти. Та чи зможе дівчина ним скористатися? Розгані ты тоску во мне неспокойна, у меня в душе. Попроси у облаков подарить нам белый снов. Ночь плывет. Мир таинственных огней. Аида, на самом деле комплименты говорить труднее, чем критиковать. А вот. Ну, потому что когда все хорошо, и так все ясно. Чего разглагольствовать? Чего упиваться словоблудием своим? Не понимаю. Замечательно все было. Просто. Спасибо. Мы остановили вас потому, что я не поверил своим ушам. Мне показалось, что вы поете под фонограмму, что на вашем голосе есть эффект, но... У вас такой волшебный тембр, и вы настолько умело пользуетесь голосом, что это звучит как диск, как аудиозапись, как готовая аудиозапись коммерческая. Понимаете, в чем дело? При слове «коммерческая» вздрагивает Кондратюк всегда. И поэтому следующий комментарий от него. Спасибо. У вашего голоса есть чарівний эффект викликати симпатию. И я не є виключенням, я кажу вам так. Спасибо. У
Невероятно здорово. И глаза, и внешний вид. Глубина, глубина невероятная. Я говорю вам да. Спасибо. А еще вы очень красивая. Я не знаю, как вы этого не сказали, красивая девушка. Мы боимся это сказать. А я не боюсь. Я об этом сказал сразу. Я ничего не услышала. Вначале. Короче, Аида, у вас 4, да. Спасибо большое, спасибо. Ну ты уже... Не ожидала. Я не ожидала совсем. 4, да, я не ожидала. А что ты ожидала? Ну, не знаю. Как ты это представляла себе вообще с таким голосом? Не знаю, не знаю. Ты боялась больше всего? Очень много участников хороших, очень много. Ты кого боялась больше всего? Наверное, Серегу. А он так сказал, прямо ах. Даже ничего не поругал, да. Странно. Ты не занимаешься вокалом? Ну вот последнюю неделю у меня моя кума распевала. Чтобы я... Откуда же способности такие? Что это такое? Не знаю, наверное, от бабушки. Я тоже Аида звали. Самородок какой-то такой, ископаемое такое. Спасибо. Аида, сейчас плакать буду вообще. Молодец, умничка, спасибо молодец. Большое. Спасибо большое. Поздравляю тебя, спасибо огромное, девчонки. До встречи в лагере. Спасибо. До свидания. Аїда не тямить себе від щастя. Вона й уявити собі не могла, що все складеться саме так. Ура! А тим часом на швидкоруч підготуватися до виступу намагається оцей хлопець. Здравствуйте, меня зовут Слава, мне 27 лет, я работаю поваром и хочу для вас сегодня спеть. Ще зранку Слава крутив роли і подумати собі не міг, що заспіває на сцені «Х-фактора». З роботи хлопець відпросився, аби підтримати на кастингу свого друга Ігоря. Сладкий яд, ви горький мед, ви божество, ви сущиття. Я говорю «да». Я кажу «так», вот не знаю, что. Да. Спасибо. Успіх друга так надихнув Славу, що той вирішив, а чому б і собі не заспівати? Тож, привітавши тріумфатора, Слава поспішив зайняти чергу на прослуховування. Славе, я не ожидала, що ви будете петь. Так получилось. Да, поближе. Ну, ти все видел? Конечно. Ти все знаєш? Конечно. Для тебе ніяких секретів, тайн і ілюзій нету? Нету. Ти знаєш, що тобі потрібно? Конечно. Значить, зібратися і зробити все в кращому виді. Я постараюсь. Давай, Слав. Доброго дня. Здравствуйте. Як вас звати? Слава. Що будете сьогодні співати нам? Забув. Козловський, Шекспір. Козловський? Ні. Петлю... Всі вместе, 3-4. Петлюра! Петлюра? Да! Петлюра. Давайте петлюру. Зачем ты это сделала? Надела платье белое, кольцо на руку нежную, на голову фату. А может, ты забыла, как мне ты говорила, как часто говорила, что я тебя люблю. Сбивая черным сапогом травы прозрачную росу, наш караул идет тропой, и каждый
своему посту, и каждый думает о том, что дома ждут, что дома пишут. Любимый, милый, дорогой, тебя я жду, тебя я слышу. Я знаю, где я вас слышала. Вы озвучивали Чип и Дейл. Разве нет? А я бы вам посоветовала, кстати. Я постараюсь. Игорь, помнишь, мы с тобой в прошлый раз накурились гелия, у нас тоже такие голоса были. Так может, там Оксана пригласила тебе гелия? Слава, не растеряться. Как-то, Слава, знаешь, честно говоря, якщо ти з таким голосом виграєш 2 мільйони, то всі продюсери українського шоу-бізнесу повісяться. Тут теж неплохо. Тут теж неплохо, да, ну крім одного, звичайно. Ти знаєш, я не готовий сказати тобі так, знаючи, що все, що ми тобі дамо, ти проспіваєш саме так. Ти зрозумів? Звісно. З таким сиротським пінням ти максимум на що рассчитувати можеш, це на жалость Єлизавета. Ну, не сьогодні. Вот такие люди у нас собрались. Соседу, я к вам песня. Миленько, но слабенько. Я дам вам поощрительное «да». У тебя три дни и одне «так» от музичного критика из Москвы Сергея Соседова. Відмова суддів залишила Славу безутішним. Ні, не хочу нічого говорити, я просто не в духі. Хочеться вже домой. Пошук головного співака країни в Одесі добігає кінця. Цей день наші судді забудуть ще не скоро. Нас вам 4 бессмысленных «да». Браво! Да. Извините, мой русский. Говори украинское. Я скажу вам тогда «да». Добро пожаловать на X-Factor. У вас 4 «да». С X-Factor я верю, что мечты сбываются. На цю заповітну мить оці троє нерозлучних друзів чекали довше, ніж будь-хто з учасників. Вийти на сцену X-Factor вони готувалися ще торік, але всі їхні плани перекреслив нещасний випадок. Не поїхали. Не поїхали, тому що Вадим зламав позвоночник. Він не тільки лежав, у нього навіть голоса не було. Так, я 2 місяці говорити не можу. Мені сказали, що співати, ну... Вряд ли він буде. 50%. Ну, то, що говорити будеш нормально, а співати не зможеш. Хлопці до останнього вірили у краще. Про те, щоб покинути друга, не було й мови. Не представляєте, як я себе винив. Я себе катав. Ну, я такий, я себе дуже самокритичний. Я... Мені дуже складно було. Обідно було за пацанів, що я їх так підвів. Когда появился голос у меня, мы уже знали, что мы на второй сезон по-любому едем. А по-другому не должно было никак. Мы должны это было бы... Мы должны это были бы сделать. Теперь, когда найстрашніше позаду, трое друзів готовы підкорювати сцену, яка чекала на них так довго. Здравствуйте. Я вас жду уже, знаете, сколько? А мы тоже так ждем уже. Идите ко мне поближе. Для тех, кто еще не знает, знакомимся. Вадим. Олег. Сергей. Я за них боліваю. Боже, что я сказала? Мене вирежуть. Ну, немає значення, насправді.
Тільки якщо це буде не так, як я чула, окей. Я не знаю, що я з вами зроблю. Ми постараємося. Ну, ви постарайтесь, тому що я просто вас загрузу. Прошу. Добрый вечер. Здравствуйте. Здравствуйте. Здравствуйте, мы группа «Максимум», мы приехали из Винницы. Группа «Максимум», мы приехали из Винницы. Хорошо, группа «Максимум» из Винницы. Что петь будете? С вашего позволения, хотели бы спеть песню группы «All for One», «I swear». Отлично, отлично, пойте. Все просто оказалось. Слушайте, что-то мне подсказывает, что надо вам говорить «да».
Такого в жизни я не видел. И с высоты прожитых лет, простите, если чем обидел, могу сказать вам только «да». Я говорю вам не просто «да», я говорю вам «икс-факторовское», «энергическое» «да». Хлопці, дуже класно. Дякую. Те, що я почув, мені дуже сподобалося. Мені здається, краще оригінала, хоча я можу помилятися. І може ще це тому так відбувається, що ми вже дуже давно не чули класного чоловічого тріо. А ви ж чоловіки? Так. Хлопці, я радий. Я радий, що ви до нас прийшли. Я скажу вам по секрету, поки не чують інші члени журі, у вас є дуже великі шанси пройти не лише далі в табір, а ще й далі, далі, далі. У вас 4 так. До зустрічі. Дякую. I swear. Вот-вот-вот! Боже, яка за вас болівала! Ви молодці, просто молодці! Просто обожнюю вас! Молодці, молодці! Дякую вам. А вы можете послушать предыдущую минусовку чисто для интереса? Там в припеве были бэки? Были. Были? Вообще не было бэков? Вот так вот. Купили, да. Прикинь? I swear, а вот она, I swear. Если не было, то это очень круто. Гениально. I swear, все, я понял. Если не было, нет вообще бэков? Тогда все. Да. Представляете, что мы пришли? 4, да. Ми так довго чекали виступу. Це було дуже довго, ми дуже нервували. Все, спасибо. І нарешті. Ми прийшли! А на суддівському столі залишилася тільки одна анкета. А це означає, що попереду останній учасник. Але куди це рвонули судді? З самого ранку Серега, Ігор Кондратюк та Сергій Сусідов разом з фіналістами першого «Х-фактора» готували іменинниці Йолці сюрприз. Мені сам? Давай два голоса. Так, да, і кожен по-своєму, поэтому треба розписати. Ви будете в терцію какую-то хоча б піти? Ти, якщо построїш терцію? Нельзя з лісточка. Вы нам сами запрещали листочки в тренировочке. Это же вам. Ну, за нас же голосовать не будут, надеюсь. Кстати, хорошо. Вообще, предлагаю, Сергей Васильевич, давайте вот с вами. Нет, с купюром я так понял, проблемы не было. Мне кажется, что вот это надо Сергею Васильевичу доверить свои. А вы что, не первый стоит? Статуарно стоять, как баран. Да Сергей Васильевич делает вот так вот. Мы делаем. Нормалек? Как? Да? Это Булатик когда-то придумал. Это Манат сейчас фанковый. Так, не забудьте про движение руками. Да, так. Вот так вот. Так. Только в такт. Ёлка нервує, вона ніяк не може зрозуміти, що діється. Чого варто чекати, знає наша ведуча. За мить на нашу сцену вперше в історії «Х-фактору» вийде не просто колектив, а цілий зірковий хор. Всі вони зібралися заради одного виступу і найпозитивнішої судді нашого шоу. Раз. Ой-ой-ой. Здравствуйте. Убирает. Зайчик. Здравствуйте. Здравствуйте. Представьтесь, пожалуйста. Меня зовут Игорь. Это мой друг Сережа. Сергей. Сергейко. Олексійко. Сашко. Сергейко. Дмитро. Марійка. Валера. И вместе мы... Кукурузка. Светлый путь. Экспериментальный хор навіщо? Ми хочемо виконати пісню. Що ж ви так хвилюєтеся? Ми хвилюємося, тому що ми вперше в такому складі виступаємо.
Ну, ми працюємо, ви зрозумієте. В цій пісні говориться про все. Давайте вже, пожалуйста, пойте. Спасибі. Поїхали. Сюрприз вдався. Щаслива іменинниця просто сяє від задоволення. Звісно, приємно. І що ви? Всі прекрасно поють. Но сусідів мене поразив. Сусідів просто поразив. Я з нього тільки що взяла слово, що він в цьому році в галоконцерті обов'язково спою. І я догадуюсь, яку пісню. Спасибо. Рівно за тиждень співатиме столиця. Найскандальніший відбір революційного сезону. Я заплачу вам, тільки уходіть. Ви мене також козлом назвали? Я більше ніколи не хочу вас чути, ніде. Що ми вам зробили? На сцену «Х-фактора» повертається Артем Лоїк. Останній бій за шанс потрапити до «Х-фактора» не залишить байдужим нікого. Ну, Київ, звісно, буде бомбастична передача, мені здається. Ну, так. Да. Ви не можете це пропустити. Мама! Шестой город. Київ. Чорт би тебе подрав. Петличка.